Ще в грудні донька пані Ірини Вікторія захворіла. Кашель, температура – все як завжди. Донечці призначили стаціонарне лікування у міській дитячій лікарні Ужгорода. Після кількох днів прийому медикаментів стан дитини значно покращився. І все ніби було добре, однак на наступний день після виписки з лікарні дитину знову забирає швидка, та вже в інфекційну. Ми виїхали таксі додому. Вже 10-29 числа в таксі дитина почала блювати жовчу. Приїхали додому. Вона вже була млява, не хотіла ні їсти, ні пити, нічого. В 12 годині знову почала блювати, знову то саме жовч. Я почала дзвонити участковій, а вона каже: їдь в лікарню, тому що ти набралася чогось в лікарні, підцепила. Все перевірила, зробили всі аналізи. В 12 годині дня я знала, що у нас ротовірус. Ну, вони сказали, що не страшне. Ну, вечором знову капати. Дитина вже перестала говорити, ходити. 18 крапельниць, різні види антибіотиків і все це у 2 роки життя. Мама в розпачі і впевнена, інфекцію підчепила в міській дитячій лікарні. Жінка каже, лікуванням та ставленням медиків задоволена, однак обурена умовами в закладі. Як вона стверджує, протягом 5 днів перебування у лікарні палату прибирали тільки для вигляду, не мили колиски, не дезінфікували коридори. А вночі неодноразово бачила тарганів. Тому я хочу, щоб в дитячій лікарні або почали робити порядок, як має бути. Там проти 11-ї палати, де я лежала, є такий зелений шкіряний диван, який за 5 днів перебування в лікарні жодного разу не бачила, щоб його мили. Так само є в циганському крилі мікроволновка і холодильник, де я теж жодного разу не бачила, щоб його мили. На вихідних туалети грязні, повні сміття. То я фотографію вам. Вже минуло кілька тижнів з того моменту, як донечка пані Ірини видужала. Сьогодні Віка, на щастя, вдома здорова. Однак мама хвилюється, що в дитячій лікарні Ужгорода є інфекція. Журналісти М-студіо вирішили без попередження навідатися до медичного закладу. І ось що ми там побачили. Але не будемо забігати наперед. Коридори на перший погляд наче чисті, присутній навіть запах дезінфекційних засобів. Лікарі, побачивши камери, не перешкоджали роботі журналістів. Навіть провели для нас своєрідну екскурсію. Переважна більшість пацієнтів лікарні – це ужгородці ромської національності, розповідають лікарі. Їх намагаються селити у великі палати. І переважно одні й ті самі. Ось, до прикладу, у цій палаті наразі перебувають 2 мами, однак у кожної по 4 дітей. За все подавали їм. Власне, палата жінок ніби чиста, та й самі пацієнтки, кажуть, прибирають 3 рази на день. Однак, за словами жінок, а вони тут часті клієнти, таргани у лікарні – не рідкість. Рідко десь, буває рідко, ну. Одно є, що буває, що рідко? Таракани. Вони постійно обирають тут, і таракани їх травлять, вони. Треба на день. Щоб вони не обирали тут. Рано, провітрюють, кварц включаємо, виходимо скоро рано всі. Щоб було чисто. Дивує те, що прямо посеред коридору розміщені столи для вживання їжі, що, м'яко кажучи, не зовсім відповідає санітарним нормам. І справді, каже лікарка, тут пацієнти харчуються. Запевняє, наразі тимчасово, в їдальні ремонт. Пані Ірина нарікала, що не миють у закладі і холодильник, та мікрохвильову. Ми вирішили перевірити, в якому вони стані зараз. Це, до речі, англійський. Холодильник майже пустий, та слідів розлитої їжі плям всередині немає. Немає плям на ньому і зовні. У мікрохвильовій печі теж відносно чисто, є лише крихти хліба. Збоку кімната, де мами мають змогу приготувати дитячі суміші. Тут хоч і зовсім тісно, та досить чисто. Далі рухаємось до вбиральні. Перед тим, як зайти, покажемо вам фото, як виглядав туалет тоді, коли тут лежала пані Ірина з донечкою. Картина не з приємних, тож відкриваємо двері. Оцінюйте чистоту самі. Перевіримо, чи є вода. Є і гаряча, і холодна, однак мила немає. Не факт, що хтось із відвідувачів туалету не є переносником тої самої ротовірусної, як якраз і передається, через руки. Ну, а власне, завідувач відділення розповідає, коридори дезінфікують, в палатах миють, систематично обробляють і зелений шкіряний диван, про який попередньо згадувала скаржниця. Однак жінка не приховує, є проблеми з кадровим забезпеченням. У нас зараз є 4 ставки вільної санітарки.
Ми не можемо нікого знайти, ніхто не хоче. Два місяці назад приходила одна санітарка, вона як побачила об'єм роботи, вона сказала, я за такі гроші робити не буду. Далі рухаємося до палати, де і лежала пані Ірина, палата номер 11. Жінка нам розповіла, тут на колисці залишила пляму з шоколаду, свого роду мітку. Заходимо до палати, і ось вона по центру, біла колисочка. Тож перевіримо, чи залишилась мітка кілька тижнів по тому. Ну, власне, це палата, в якій лежала пані Ірина, і ось це біле дитяче ліжечко, на якому вона, як запевняє, залишила слід від шоколаду. Ми передивились ретельно, однак сліда від шоколаду вже немає, тобто це свідчить про те, як мінімум, що цю колисочку мили. Тут у палаті номер 11 і сьогодні не пусто. Три молоді мами зі своїми дітками лікують недуги. Ми запитали у жінок, чи задоволені вони умовами у лікарні. Прибирають повністю і коридори, і провітрюють, і так само в кімнаті провітрюємо ми і кварцуємо так само. Ну а що ж, власне, думають медики, працівники дитячої лікарні Ужгорода з приводу скарги на їх роботу? Кожний ранок я приходжу і сама дивлюся по відділеннях чергово і контролюю, і сама нахожу якісь недоліки, якщо є, і вказую на них молодшим медсестрам. Ну, десь засоби у нас в достатній кількості. Добре, що вказали нам недоліки, яких практично, ну, ми, якби мама звернулася до нас зразу, ми б на місці з'ясували, знайшли ту молодшу медсестру, яка не прибрала, наказали її. Я думаю, що ми висновки зробили з цього. Пані Андріана, завідуюча, каже, що за чистоту у своєму відділенні впевнена. Однак після скарги санітарок покарали, як і старшу, за чистоту. Щодо інфекції, яка, на думку пані Ірини, може бути у стінах закладу, каже. Вірусна інфекція, вони не є тривкі такі, да? Вони, якщо там провітрили, помили, вони уходять, тобто вони так не тримаються. Лікарі переконані, підхопити ротавірус дитина могла і вдома, і будь-де, адже ця інфекція не передається повітряно-крапельним шляхом. Однак чому вони підселили до мами з дитям на виписку, тільки-но прибулу пацієнтку з хворим немовлям? Ми не є ізольовані, у нас не є повноцінні бокси. Повноцінний бокс – це значить, ви входите з закриваєтеся, там є для кожного бокса є туалет, є ванна, в нас нема боксованого відділення. Чи то в лікарні і справді тричі на день прибирають, і про ніякі інфекції мова й бути не може, чи то на працівників закладу подіяла скарга пані Ірини на гарячу лінію міністерства. Сьогодні можемо тільки гадати. Хочеться вірити все ж таки, що розмови про відповідальність у роботі не пусті слова. Що стосується загального стану у лікарні, то він, звичайно, бажає кращого. Заплановано капремонт і на другому поверсі, власне, який ми вам сьогодні і показали. Варто вірити, що в скорому часі заклад стане і справді достойний приймати наймолодших пацієнтів. Тим паче, що це єдина дитяча лікарня Ужгорода.